Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Рано чи пізно приходиться воювати усім. Це я зрозумів ще на Майдані в лютому 2014 року, коли розстрілювали Майдан, там було не більше 2 тисяч чоловік. Не більше 2 тисяч чоловік майданівців, озброєних палками, коктейлями Молотова, бруківкою, проти 10 тисяч ВВшників Беркут та Тітушк, які оточили Майдан з усіх сторін. Я тоді зрозумів, що нас дуже мало, і вистоїмо чи ні, були дуже великі сумніви. Але Бог дав, і ми вистояли. І врятували тоді Україну. Врятували хлопці, які пішли по інститутській з палицями на автомати, на снайперські гвинтівки. Таких воїнів у всьому світі не було і не буде. А зараз, коли потрібно воювати, воювати нема кому. Середній вік ЗСУ 42 роки. Це середній вік. А в більшості воюють чоловіки за 50 років. Це старики. Старики з підірваним здоров'ям. А молодь, яку ми виховували. Ви знаєте, от багато кричать українська молодь. Так, є українська молодь. Але вся українська молодь на фронті з 2014 року. Ще з Майдану, молоді хлопці-майданівці. Потім АТО, потім фронт. А коли я йду вулицями і дивлюсь на молодих здорових хлопців, коли молоді здорові хлопці в тачках, в ресторанах, в клубах, в спортзалах, я думаю, хто буде воювати? Прийду вам цифру 500 тисяч. 500 тисяч здорових молодих чоловіків в Німеччині зараз, українців. 500 тисяч здорових молодих чоловіків українців в Німеччині. І не збираються звідти вертатися в Україну. Страшно. Страшно, тому що стариками, хворими, інвалідами війну з Росією не виграєш. Потрібні молоді, здорові хлопці, які просто не хочуть помирати за Україну. Страшно. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.